друзі. Позаду ще один робочий тиждень. Отож, можна розслабитися, відпочити, переглянути улюблену програму. У світі захоплень сьогодні запрошую вас до Теребовлі. Місце зустрічі зі скульптором Олегом Котиком ми обрали не випадково. Саме тут, у Теребовлянському вищому училищі культури, він викладає декоративно-прикладне мистецтво. В очікуванні героя нашої програми я присіла на лавочку поруч зі Славком, і спогади поглинули мене з головою. Як і цей симпатичний юнак, сиділа колись під стінами Львівського державного університету імені Франка з підручником у руках і перед кожним вступним іспитом намагалася пригадати чи не всю шкільну програму. Щоправда, на відміну від Славка, який опинився на роздоріжжі, з вибором фаху визначилася 100%. Сьогодні дякую Богові за те, що допоміг здійснити мрію і здобути омріяну професію. Саме журналістика щодня дарує незабутні зустрічі з неймовірно цікавими особистостями, такими, як Олег Богданович Котик. Це людина, фанатично віддана своїй професії, яку, власне, й здобув у цьому навчальному закладі. Я поступив сюди в 98-му році і до сих пір, 2007 рік, я цього закладу не покидаю, я закінчив. І зразу директор сказав, що я маю тут працювати, заставили мене поступити в вищий заклад. І я весь час студентами працюю, весь час себе почуваю студентом, молодим. І надіюся, що буду далі працювати, люблю свою справу, подобається мені це. Педагоги пишаються своїм колегою. А студенти просто обожнюють і мріють, аби саме він став керівником їх дипломної роботи. Одна з них – перший і єдиний в Україні пам'ятник абітурієнту, що став родзинкою райцентру і улюбленим місцем фотосесій для теребовлянців та гостей міста. Як виникла ідея створення цього пам'ятника? Ну, ми робимо багато різних дипломних робіт, і коли постає на початку навчального року перед четвертим курсом про вибір дипломної роботи. Було багато різних ідей, різних варіантів, але коли сівши на обговорення з своїм завідділом Оленою Петрівною Ткачук, і вона нам порадила, може би ми зробили отаку скульптуру абітурієнта. Ну, спочатку це трохи важко, тому що діти по програмі вони не приходять так багато таких складних завдань, але я погодився на все це, і ми розробили проєкт, шукалися різні варіанти, замальовки, студентам це було важко, але ми старалися, і ми навіть не думали, що настільки воно всім не сподобається. Пам'ятник абітурієнту – результат дипломної роботи студентів Надії Гекавої, Діани Сметани, Володимира Багрія та Михайла Мануляка. Під керівництвом Олега Богдановича вони майже рік працювали над проектом. У скульптурі втілили образ юнака, який приїхав вступати, однак з фахом ще не визначився. На жаль, зі студентами нам поспілкуватися не вдалося, бо по закінченні училища вони роз'їхалися хто куди. Отож, віддуватися за всіх довелося наставнику. Ми хотіли, щоб не от в нашому училищі є багато відділів, і щоб не образити якогось відділу, ми хотіли в ньому втілити, що він стоїть на роздоріжжі, не знає, куди має поступити. От наліво піде там духовий відділ, хоровий відділ, направо піде там декоративно-прикладне мистецтво, режисерський відділ. І от він сидить, і тут він ніби і на духовика хоче поступити, бо біля нього стоїть футляр духового інструменту, і на хоровика, бо має і ноти біля себе, має камертон, і на народний, і на режисер. Бо тому, що вчить якусь поему, щоб розказати, і на декоративно-прикладне мистецтво, тому що біля нього є і ватман, і пензлики замкнені, і він сам не знає, куди має поступати. Аби максимально осучаснити образ, хлопцеві начепили навушники, дали у руку мобільний. Утім, він уважно вдивляється у рядки Шевченкового Кобзаря, який вважають своєрідною біблією для кожного українця. Пам'ятник мав стати для всіх несподіванкою. Отож, встановлювали його уночі. До справи довелося підключити ще кількох викладачів, студентів та вахтера. Адже виконана із залізобетону скульптура важить понад 250 кілограмів. На ранок пам'ятник зайняв почесне місце перед входом до навчального закладу.
Сюрприз, як кажуть, удався. Мені дуже приємно, що наші студенти відділу декоративного житкового мистецтва зробили такий сюрприз. Навіть не казали мені, що вони це роблять. Я взнав тільки в останній день державних екзаменів. Приїхав на роботу, я як глянув, якесь сидить на лавці, не знаю хто, що підходжу ближче, а це, як мені сказали потім студенти, це Славко. Вони його чогось назвали. Микола Іванович зізнається, що пам'ятник абітурієнту – не лише гордість навчального закладу, а й його головний біль. Хвилюється, аби зі скульптурою щось не трапилося. Раптом нечисті на руку ділки подумають, що це чиста бронза, і, як кажуть в народі, прироблять йому ноги. Така сумна доля спіткала скульптурну композицію «Випадкова зустріч» у Тернополі, яку місту подарував американець Джон Звожик. Зловмисники вкрали одну із скульптур під самим носом у міліції. Це сталося у 2002 році. Фігуру так і не знайшли. Є у директора іще один привід для хвилювання. Боїться, аби абітурієнт не втрапив у ДТП. І це не жарт. Тут дуже незручний такий поворот. І зимою в нас часто в наші двері отуди в училище заїжджають машини, замість того, щоб люди заходили. І в цей будинок прямо так само в вікно, і машина вже всередині. То я боюсь, щоб там нам не зробили десь таке саме, і щоб наш Славко залишився живий і такий, як він є, красивий. Та не Славком єдиним пишається в училищі. Найбільшою цінністю вважають талановитих студентів та педагогів, одним з яких є Олег Котик. Більшість елементів декору навчального приміщення – результат його невтомної праці та високого професіоналізму. Олег Богданович зізнається, що вдосконалюватися йому допомагають студенти. Вони надихають своїми успіхами. Разом з ними радіє кожному їх досягненню. Ця дипломна робота так само, що моїх студентів, виконана була в 2011-2012 році, була завершена. Виконував її студент Рожковський Сергій і Куца Надя. Ця дипломна робота називається «Блік». Це такий відблиск училища, на що можна поступати. В цьому пам'ятнику є всі відділи зображені. Сама вигляд Лірі – це взагалі про мистецтво, про там пташка, хоровий спів, ліра – це йде до народного відділу. Потім з однієї сторони, там як довкола обійти, там є і маска режисерського відділу, книжка бібліотечного відділу, декоративно-прикладне мистецтво – це драпіровка, колона, виконана в стилі такому бароко. Олег Богданович запросив нас до творчої майстерні, у якій народжуються мистецькі шедеври. Від величезної кількості студентських робіт яблуку ніде впасти. До речі, саме тут народжувався й пам'ятник абітурієнту, який став візитівкою навчального закладу. Тут виконуються всі студентські дипломні роботи, учнівські класні всі роботи, які завдання даються. Це сьогоднішні є, ну декілька робіт, може є і вторічні робіт, тому що немає де такого великого приміщення, щоб це все зберігати. Тут знаходиться глина, тут теж дипломна робота. І тут в основному в цій аудиторії проєктувався проєкт дипломної роботи цьогорічної Славка. На роздоріжжі. От він стояв тут в аудиторії посередині, ці моделі розроблялися, ескізи, все в цій аудиторії. Педагог усім серцем вболіває за своїх підопічних. Розповідає, з яким захопленням студенти, котрі обрали для себе скульптуру, оволодівають таємницями цього мистецтва. Також висловлює стурбованість черговим нововведенням, яке, за його словами, негативно позначиться на навчальній програмі. Коли я навчався, скульптура проводилась 3 роки, коли я навчався, в навчальних роках. А тепер скорочують на півроку, не знаю, що там можна буде студентів навчити, тільки, мабуть, виліпити вухо, яблуко, ніс, і на тому закінчиться. Ну, жаль, що так ущемляють цей предмет, але маємо надію, що, може, за відділ якось на це, не знаю, може, якось будемо говорити, може, будемо заміняти, щоб діти мали можливість себе реалізувати, навчитися щось
Значить, для цього потрібно більше годин, щоб просто більше з ними працювати. Про свої власні творчі знахідки Олег Богданович розповідає скромно. І має рацію, бо найкрасномовніше це роблять його творіння. Каже, виготовив їх стільки, що вже збився з ліку. Найбільш солідних за змістом і формою нарахував 150. Це моя перша робота, ну така велика, десь до 3 метрів вона має висоти. Це я робив в своєму знайомому другові, так ми сиділи з ним, і він так просив, щоб... Ну, спочатку навіть не знали, що там буде, як воно буде. І ми тоді розробили йому макет Орися. Там село Оришківці біля Чорткова, і в нього там є такий ресторан, бар Орися, і ми туди зробили йому таку скульптуру, круглу скульптуру, так, тої дівчини, там є легенда, що вона там завела десь там турків, і та дівчина затопила, і тому Оришківці називається, вона називалася сама Орися. І з того глечка ляється питна вода з криниці, там і зупиняються туристи, і всі біжуть туди і фотографіруються. Інколи буває таке, що дивишся десь там по фотографіях, дивишся всі там зовсім десь там і в Польщі, і ще десь і біля твоєї роботи, що, тому що там дуже багато туристів зупиняється і пообідати, і вони всі біжуть туди попити тої водички, сполоснутися. Ось, і вона там до сих пір стоїть. Незважаючи на вмовляння господаря Орисі, макет пам'ятника скульптор залишив для студентів. Студенти приходять сюди вчитися, вони завжди дивляться на викладача. Вони не дивляться, чи він там гарно говорить, чи він там красиво виглядає, чи вони дивляться на його багаж робіт. Бо тому що ми, творчі люди, ми, може, не вміємо там так багато говорити, але ми маємо говорити своїми творами. Оце проєкт, один з варіантів, який мав стояти біля училища, там, де ми стояли біля пам'ятника Блік. То там мав стояти такий фонтан, то там мала виливатися водичка з палітри, мала лятися по всіх інструментах, тому що вода – це є джерело життя, і тому такий був задум. І мав бути такий довкола фонтанчик невисокий, щоб там могли якісь дітки прийти покупатися, пополоскатися. Але потім, коли там, розумієте, ми коли думали про цей задум, і до нас підійшли з міської ради, тому що там проходять теплотраса. І там не можна було розвивати такий великий проєкт, тому що вони там буває всяке по-різному, може щось там статися, і вони будуть купати, і вони потім зруйнуються. І ми в таких обмежених цей поставили інший пам'ятник. Олег Богданович зізнається, що не завжди місцева влада підтримує творчі ідеї майбутніх скульпторів. А це зв'язує руки і відбиває бажання творити. Років, мабуть, 5 назад мене зараз служить Богдан Вато. Такі студенти були, вони дуже були такі, вони хотіли щось зробити для міста, щось після себе лишити. І в нас була пропозиція така, вони до мене підійшли, попросили Олег Богданович, може ми на крепості, у нас на крепості є такі казкові скульптури, гірки, давайте ми їх реставруємо. Ну, ми підійшли до міського голови, тут ще був міський голова інший. Ну, він зразу, знаєте, щось налякався. А що, що вам того треба? Від нього нічого не треба було. Від нього треба було тільки лише дозвіл. Погодження. Ну, він його нам не дав, хлопці вийшли, розчарувалися, і більше ми туди не підходили. Ми працюємо на такій на фанатизмі, тому що то ніхто не дивиться, скільки там часу треба буде, скільки енергії. Скільки коштів. Коли ти вже починаєш це робити, ти вже про це не думаєш, навіть не звертаєш уваги. Ти просто робиш, бо ти маєш це зробити, і ти вже бачиш кінцевий результат. А результат вражаючий. У цьому ми вкотре переконалися, завітавши до господи Олега та Оксани Котиків, що у селі Кровінка поблизу Теребовлі. Своє подвір'я подружжя перетворило у справжню казку. Дивовижні скульптури змушують пригальмувати кожного, хто повз них проходить чи проїжджає. На початках то ми виходили, кожному розказували, пояснили, люди тішились, фотографірувались та все. Ну, то вже стільки років стоїть, то ми вже тільки так через вікно поглянемо, дивимося, йде велика делегація. Навіть буває таке, що зупиняються автобуси, і поляки їдуть. Зупиняються, йдуть сюди і лишають тут на лавці під камінчиком гроші. І як дитина вибіжить на балкон, кидає туди і цукерки, і гроші кидає на балкон. Що завжди зупиняються машини. Навіть приїжджають сюди, вчора в мене були гості, то заким ми з ними десь переговорили хвилин 15, то десь 4 машини зупинялися, фотографірувалися. Олег Богданович тішиться, що його улюблене заняття стало сімейною справою. Адже і рідний брат, і батько, і дружина
вкладають свою часточку у кожен спільний проект, і результат цього вартий. Цю роботу зробили в 2014 році, називається «Лісовик». Це криниця, всередині водичка, питна вода, все викручується. Так, це лісовичок. Розроблялися різні варіанти, які мають казкові герої сидіти на них, що має бути. В останній момент жінка прибігла до мене, сказала, зроби мені ще тут на вазонки. І ми з нею сиділи, думали, і от вийшов такий витвір, такий казковий герой. Свою кохану дружину Оксану Олег Богданович вважає незмінним партнером не лише по життю, а й по творчості. Каже, що доля звела їх не випадково. Познайомилися в училищі. Вона була його студенткою і дуже норовливою дівчиною. Коли робив їй зауваження і обіцяв знизити оцінку за запізнення, ображалася, бо вважала їх безпідставними. До училища я в гуртожитку не проживала. Я пішки ходила з Кровінки в Теребовлю. І дуже бувало часто, що в Олега Богдановича пара була перша на 8.00. Я не встигала, а він цим дуже злився. Чому ти запізнюєшся, не запізнюйся більше, там оцінку зменшу, в клас не пущу. Ну він жартував, але мене це трошки дратувало. Закінчивши училище, Оксана пішла своєю дорогою. Ніколи не могла й подумати, що на цілих 5 років віддалиться від свого щастя. А дівчина так глибоко запала в серце чоловікові, що він таки наважився запросити її на каву. Відтоді від себе не відпускає. Живуть у парі вже 7 років. Разом працюють, реалізовують творчі плани. Оксана, як то воно жити з таким талановитим чоловіком, що його розривають на всі сторони? Ну, знаєте, спочатку було якось незвично, а тепер вже вбулися, вже знаємо, що те, що ми творимо, що створюємо, радує не тільки нас, наших діток, а й навкруг всіх. І я, це він, знаєте, хто має чоловіка творчого або сам творча людина, це кожен мене зрозуміє, що потрібно дозволяти на вільний, коли в нього є вільний час, дозволяти, щоб він і посидів, попрацював, і подумав, і помалював. Ну, я думаю, що не потрібно заважати, а потрібно підтримувати. Що ви робите з успіхом? Так. А в чому ваша роль полягає? Я частково допомагаю створювати ці скульптури наші казкові, а саме я можу запропонувати ідеї, дещо поміняти, дещо щось нове, дещо сама можу придумати, що вони потім вже втілюють в життя. Також я допомагаю переважно в розмальовці, в кольорах я працюю. Також ще мені подобається, і я завжди озадачую чоловіка, щоб біля своїх скульптур завжди залишав місце на озеленення. Особливо вдалим спільним проектом і найбільшим щастям подружжя вважає 2 чарівних діточок – донечку Яну та синочка Артема. Дівчинка уже зараз мріє продовжити сімейну справу. Януся, а скільки тобі рочків? 4,5. 4,5 рочки. А скажи, будь ласка, чим твій татко займається? Скульптурою. А ти йому допомагаєш? Так. Я татові допомагаю ліпити, малювати. То ти, може, так як татко, хочеш скульптором стати, так? Так. Олег Богданович каже, що творчий талант у його родині передається з покоління в покоління. Мій дідусь теж був художником, він малював різні ікони, картини, він розписував каплички. І воно, мабуть, так передалося від нього. І так я підхопив це і, мабуть, і розвиваю до сих пір. І я радію, що воно передалося, що я це не сховав, не забув, не що розвиваю його промисел. І я і малюю, живописом займаюся, і ліплю. Мабуть, від нього це передалося, і так воно мене захопило, що тепер не можу відпустити від себе ніяк. Скульптор переконаний, для того, аби талант жив і розвивався, ним потрібно ділитися, особливо, якщо ти педагог.
коли ти носиш звання вчителя, то значить ти маєш передавати своє все, що ти знаєш, що ти вмієш. Ти маєш передавати всі свої хороші, гарні риси і своїм студентам, своїм дітям. Не треба закопувати в землю свій талант, а треба передавати учням, студентам, вчити. І це є ім'я. Вчитель дістає той визнання, якого його студенти, учні, його перевершують. Було б дуже добре, якби всі педагоги мали такий авторитет серед своїх вихованців, як ви. Як ви вважаєте, ну от чим ви їх так взяли? Чим ви їх зацікавили? Як, що зробити для того, аби завоювати довіру? Тому що серед студентів є так само різні діти, вони з різних соціальних там прошарків, різне у них виховання. От як згуртувати їх всіх і стати для них авторитетом в прямому розумінні цього слова? Ну, я, мабуть, своєю простотою, своїм таким горінням, бажанням до цієї роботи. Звичайно, бувають різні студенти. Інколи буває таке, що ти студентом мусиш стати деколи навіть якісь такі, от в мене такі дипломники, так само студенти є, що от в них батьків не було, там того тата не було. І ти мусиш стати батьком йому. І він до тебе ставиться, так навіть відчувається, він так з такою обережністю, бо йому цього бракувало, і ти йому стаєш для нього ним. Ну, так стараєшся його підтримати, даєш йому відчути цю чоловічу руку, чоловічу підтримку. Власне, на принципах людяності, взаємоповаги та взаєморозуміння будує стосунки чудова родина талановитих котиків. Сім'я – це є одне ціле, тож все повинно бути взаємне. І так само в нашій сім'ї, я думаю, що без підтримки, без взаємного розуміння в нас би нічого не вийшло. А оскільки є гармонія в сім'ї, є взаємопідтримка, взаємолюбов, оскільки ми створені, можна сказати, з одного тіста, бо тому що разом вчилися, разом в одному розуміємося в одному мистецтві там частково. І я думаю, що якраз і в цьому секрет, що я розумію, що чоловік творча людина, його потрібно підтримати, іноді залишити в тишині, на самоті, щоб він собі поміркував, подумав, пофантазував, а тоді вже і я можу підійти щось підтримати його, якісь нові ідеї підкинути. І на цьому якраз я думаю, що в основі нашого такого щастя це є наша ця співпраця. Чоловік не може натішитися дружиною. Каже, у тому, що це доля, переконався не раз. Коли я приїхав перший раз до неї свататись своїми батьками, сестрою, і ми зайшли до хати, я зразу побачив щось рідне на стінах. Бачу, дідуся мого ікони висять на стіні. Ну, і ми там вже так посеяли, трошки поговорили, вже познайомились. І я кажу, а от ці роботи мого дідуся. Ну, зразу дружини тато сказав, а як це ви так знаєте? Я кажу, бо я бачу стиль, я бачу підхід до самої роботи. А ви звідки? Ну, то я вже сказав, що мій тато з села Сороцьке. А я з Ілавча, це мені дали батьки на свекроху, заказували в котика Василя, твого, мабуть, дідуся. І так ми вже зговорилися, що от де б не цей шоу. Це означає, що це доля. Це так, доля це, вас. Мабуть, доля, що звела. Значить, прийшов туди, куди треба. Бажаємо щасливій родині, нових цікавих проєктів, любові та злагоди. Це була програма «У світі захоплень». Сьогодні ми побували у славетному княжому місті Теребовлі, яка нещодавно відзначила свій 920-й день народження. З цієї нагоди вітаємо теребовлянців та їх рідне місто. Бажаємо усім процвітання та достатку. З вами була я, Любов Гадомська. Зустрінемося за тиждень на каналі ТТБ. Нехай щастить!